У селі Воля Ковальська виявили дві авіабомби часів минулих війн. На небезпечну знахідку наткнулися будівельники, коли прокладали комунікації біля будівлі, що будується. Роботи в той же момент припинили, а на місце прибули піротехніки. Боєприпаси вилучили та знешкодили на спеціальному майданчику. Наші співробітники ідентифікували ці предмети як вибухи небезпечні, після чого на місце події були направлені піротехніки ДСНС Волинь. Небезпечні предмети в кількості дві авіабомби успішно знищені на спеціальному майданчику. Рятувальники вкотре застерігають громадян при виявленні підозрілих небезпечних предметів ні в якому разі не зачіпати їх та звертатися на лінію 101 або 102. Але я принагідно звертаюся до мешканців області бути вкрай обережними і уважними у випадку виявлення підозрілих предметів, негайно залишити місце там, де ви це помітили, по можливості огородити цю територію і викликати рятувальників або поліцію за номером відповідно 101 або 102.